Вбивати ворога треба не від агресії і ненависті, а від любові. Ти любиш себе, любиш свою країну, ти вбиваєш його. В москалі є так, як таргани, їх треба давити. Якщо чесно, я думаю, що проживу дня три так і мене не буде. Я не можу, я не зміг би сидіти вдома і писати програми. Так, у мене є робота, я мог би хоч зараз вернутися додому і працювати, і заробляти хороші гроші. Я все кинув і пішов. Я людина, яка любить свою країну, яка хоче її захищати, яка не хоче, щоб тут була кацапія якась. Або що, що. Ну, яка у мене мотивація? Щоб мої діти, внуки жили в нормальній країні. Ну, питання таке діло, що ну, я можу загинути, ну, хай мої діти живуть. Я тренувався 4 роки до війни. Я знав, що буде війна. Це ми стрілецький легіон організували, там 15 людей, айтішники там різні. Ми кожен вихідний стріляли з власної зброї мисливської. Тому були готові, в перший день ми вже всі організувалися і прийшли в батальйон. Та тут любого спитайте, всі знали. Це тільки наше керівництво не знало, а ми всі знали. Ну, ми ще в 2014 році теж приходили військкомати, але нас всіх відшили. Тому що тоді не хотіли брати людей старше там, якогось віку. От. Мені 54 роки. Я не дуже молодий, тому військкомат сказав, да, дякуємо, записали дані, сказали, ми вас визовемо. І в 2014 році все, на цьому і закінчилося. От. Тому я придбав власну мисливську зброю і почав тренуватися. Якось я так здатися не можу. Ну, у нас в стрілецькому легіоні були і полковники, і кілька полковників. Зараз воюють. Двоє загинули наших уже. От. Один хлопець з нашого батальйону загинув, пішов. Через 3 дні буквально загинув Саша, мій друг. А другий був полковник Стеценко, ну, це така відома фігура. Він зі своїм батальйоном загинув під Ізюмом десь місяць тому. Мене 24-го вночі розбудив син. Я живу в Ірпіні сам, а син теж в Ірпіні жив, але на 10-му поверсі там знімав квартиру. Його розбудили, то лі ті самі літаки літали, то лі що, їх розбудили. І він мені позвонив, набрав, сказав, що війна почалася. Я спочатку не повірив, а потім подивився інтернет, повірив. Ну і зібрав рюкзак, рюкзак у мене був зібраний, і все. Вранці я вирішив. Якщо чесно, я думав, що проживу дня три так і мене не буде. Так що я не дуже багато шмоток взяв з собою, от. Але потім виявилося, що прожив довше. Коли ми в реальному бою були, а ми тиждень воювали в Дмитрівці, там спалили наша рота, 2 танка спалила і 3 БТРа, і взвод піхоти покрошили. От. І коли по тебе стріляють реально мінами, там, гранатами, там, все, то, звісно, так, не дуже приємно. Під час танкового бою ми там з танкістами ховалися в такому підземному гаражі, якби такий заїзд був. Я то прибігав, то займав снайперську позицію там на вулиці. Раз прибігаю, вони ржуть. Там, де я сидів, дирка в стіні з кулак, і там валяється гарячий такий уламок. Так що я розминувся буквально з ним там пару хвилин. І весь час ми були тут. Ми весь час були на першій лінії оборони, там готувалися, окопи там і все таке інше. Готувалися. А потім десь 25 березня ми пішли в атаку, там нас прикріпили до танків, і ми пішли звільняти Київську область. І десь до початку, от як ворог втік, ми воювали. Міла, Дмитрівка, там, Капітановка, оці, в цих місцях. От було неприємно, коли тебе обстрілюють, то неприємно, дуже неприємно. Ти можеш кудись сховатися, а тебе это, уламки везде летять і все таке проче. А так, страшно не було. Я був готовий до цього. Вбивати ворога треба не від агресії і ненависті, а від любові. Ти любиш себе, любиш свою країну, ти вбиваєш його, це нормально. Нічого тут таке нема. Що тут? Ні геройство, нічого, просто вбиваєш все, це твоя робота. Чого їх ненавидиш? Ти ж тараканів ненавидиш. От таракани бігають, ти що ти робиш? Ти їх чавиш, правильно? Так чого їх, блін, ненавидиш за цього? Вони існують, як існують, як таргани. От в москалі є так, як таргани, їх треба давити. Я став дуже спокійний на війні, я раніше був не такий спокійний. Ти по-любому вже нічого не вибираєш, тобі дають накази, ти їх виконуєш. Про що йде мова? Ти ж не можеш взяти і збіжати. Все, ти вже на військовий. Коли демобілізують, то демобілізують. Що ж ти зробиш? Робиш свою роботу, де все. Треба робити її хорошо. Треба добре стріляти, треба добре знати тактику, добре вміти там копати окопи чи щось. Просто робити свою роботу.